Поведінкою Кані Веста знову не вдоволені. Цього разу йому закидають расизм. Нагадаємо, вчора репер оголосив кастинг моделей на участь у модному показі. Вимога до дівчат – тільки мультирасова зовнішність. Відповідно, білим і темношкірим доступ на відбір закритий. У зв'язку з цим і посипались обвинувачення. Кані на них не реагує, продовжує займатися своєю справою. Вірна дружина Веста Кім від чоловіка не відстає ні на крок і в скандальній хроніці не залишає його самого. Подивіться сюжет. Схоже, любовні історії Брукліна Бекхема і Хлої Морец дійсно настав кінець. Звістка про їхнє розставання прогриміла кілька днів тому, а спростування від представників і досі не надходило. Крім того, екс-голубків жодного разу не помітили разом. Отже, цього разу ЗМІ не помилились. Хлої і Бруклін більше не разом. Звісно, обидва зараз під пильним прицілом папараці, а кули пера не опускають жодної можливості взяти у Морец чи Бекхема інтерв'ю, аби отримати сенсаційні коментарі. Щойно їм пощастило поспілкуватись з актрисою. Отримати від зірки п'ятої хвилі емоційні зізнання щодо розставання з Брукліном їм не вдалось. Натомість Хлоя вирішила пригадати скандал із Кім Кардашян Вест. Селебріті посварились через фото у стилі ню. Звісно, зараз мова йде не про світлини Морец, а дружини Кані Веста. Вона обожнює шокувати публіку відвертими знімками, яких вдосталь у мережі. Але особливу увагу чомусь викликало селфі оголеної Кім, яке вона виклала навесні. Серед тисяч охочих прокоментувати пост світської ловиці знайшлось багато відомих людей. Судячи з усього, вони від вчинків Кардашян Вест не у захваті. Кім опублікувала себе голу. Якщо вона хоче показати щось новеньке, хай проковтне камеру, пише Бет Мідлер. Кім із відповіддю не забарилась. Бет Мідлер, тобі давно час іти спати. Але якщо ти ще не укладаєшся і читаєш це, публікуй голе селфі. Жартую. І додає. Я не хотіла нагадувати, як недавно ти надсилала мені подарунки, вдаючи ніби ми друзі. На публікацію відвертого знімка тоді відреагувала і Морец. Кім Кардашян, щиро сподіваюсь, ти розумієш, як важливо молодій жінці усвідомлювати, що досягнути цілей можна і без демонстрації тіла. Є велика різниця між тим, коли ти, як знаменитість, даєш привід поважати себе, а коли соромити за розпусні фото. Кардашян Вест не лишилась у боргу. Давайте усі привітаємо Хлою Грейс Морец, яку ніхто не знав до цього моменту. І наостанок повідомлення для всіх. Вибачте, що запізнилась на вечірку, поки рахувала свої 80 мільйонів доларів від продажу відеоігор. Підсумувавши усе, Хлоя зрозуміла. Я приділила увагу людям, які цього не заслуговують. Чесно кажучи, я шкодую, що відреагувала на це фото, але не заберу назад жодного слова. Бути галасливою людиною не завжди ефективно. Кращий спосіб вплинути на людей – стати тихою людиною. Нехай інші наліво і направо розкидаються словами, а ти будь тихим голосом, до якого прислуховуються. Схоже, на цьому скандал вичерпується, принаймні зі сторони Морец. Бо хто знає, що спаде на думку Кім.